Тіла залишили у власній квартирі. Вбиту жінку окупанти покинули в ліжку, а чоловіка посадили на балконі. Так солдати армії-агресора розважалися в окупованому селищі Архангельське на Херсонщині. Місцеві розповідають, намагалися якомога менше виходити з будинків і потрапляти на очі росіянам, бо ті чіплялися подекуди до дрібниць, наприклад, чого дивишся. Тому з будь-якої нагоди і попри небезпеку люди тікали від рашистів єдиним можливим шляхом – на човнах через річку. Хто пережив окупацію і досі полохаються від найменшого гучного звуку. А в очах місцевих дітей зовсім непритаманна їм серйозність та стриманість у поведінці. Страшно, дуже страшно. На який горіх упав і кидаєшся вже. Дуже страшно. Ну, все досі в пам'яті. Так. Да. Спасались як могли. Якщо воно летить і осколки летять, такі, що по пів руки. Ракети по городу літають. 7 місяців росіяни тримали сотні мирних людей в окупації і руйнували селище Архангельське на Херсонщині снарядами та ракетами. А ще мародерили. З будинків місцевих забирали все, що впадало в око. Там, де люди не проживали, там по домах вони ходили. І вещі витягували, і закатку, і машини. Що ж тільки не витягували. У кожного, де яка машина була, хоч поломана, не поломана. Тягнули, ото витягли поцмурга тракторцем і все. У нас у сусідах до сих пор не знайшов машину. Так, місцеві жили, поки селище не звільнили наші військові. Це було нелегко. Але завдяки добре прорахованому контрнаступу Архангельське стало одним з 16 доокупованих населених пунктів на початку жовтня. Потрошки, крок за кроком, Херсонська область, наші землі вільні від окупантів, від біологічного сміття з Російської Федерації. Непотрощені ворожими снарядами будівлі у селищі можна полічити на пальцях. Це все, що залишилося від оселі пані Ірини. Жінка приїхала в рідний дім, аби забрати бодай щось вціліле, але всередину – ні ногою. Боїться, що росіяни могли залишити там небезпечні подарунки. Ми були в хаті вранці, коли оце нас бомбили. Ми були якраз в хаті зранку. І от, а на другий день ми поїхали, в Кривий Ріг уїхали, бо, а тоді ще кажуть, що два прильоти, чи один, чи два були, і бачите, що. А ми перший раз оце приїхали сюди, бо ж хотіли навідатися, може, що забрати, а нема що брати. У пані Галини своя історія про окупантів. Нещодавно вона поховала троюрідного брата. Його та дружину вбили росіяни. Тіло жінки залишили в ліжку, а ось чоловіка знайома родини знайшла на балконі. Зайшла у дом, у квартиру, а він сидить в углу на балконі. І він уже такий висохший, він і так повнотою не балував себе. І запах, розумієте, бо вже, мабуть, місяця півтора, а може навіть більше, він був там на балконі. Тут поховали. Її зразу поховали, як знайшли. На другий день, а його вже тоді пізніше поховали, то вони не в різних могилах. Немає світла, води, повсюди розруха, але люди радіють синьо-жовтому прапору. Потроху наводять лад та відшукують награбований худобу, яку росіяни намагалися заховати. Вадим – волонтер, привозить в Архангельське гуманітарку. Вода, харчі – приблизно 1,5 тонни за рейс. Хлопець сам побував в окупації. Йому пощастило виїхати із Високопілля через Зеленодольськ. Зараз допомагає іншим. Орки – це з Ольгіної, через Князівку, там, я не знаю, хто їх провів, польовими дорогами. Зайшли через Князівку і почали штурмувати Високопілля. Вони зайшли, почалась перестрілка. Ну, я так зрозумів, це розвідка боєм була. БМПшки йшли і почали в центр грати на криво. Місцеві кажуть, виїхати з Архангельського було майже неможливо. Єдиний шлях – на човнах через річку. Небезпека чатувала повсюди. Коли окупанти дізналися, водну дорогу життя обстрілювали. Ворожі осколки понівечили 11 човнів. Але люди продовжували тікати. Загалом з навколишніх сіл водою переправили за 3 тисячі мешканців. Ті ж, хто залишився, з нетерпінням чекали на ЗСУ. Йшла колона по нашій вулиці. І давали і шоколадки, і печення, і конфети. Ти їх зустрічав? Так. Казав щось? Слава Україні! Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».